Вітання панства. Один з моїх підписників просив розібрати таку тему: виключення бойлера по наявності мережі, заряду батареї, генерації сонцю і по нічному тарифу. Тобто зробити такі автоматизації. Ну і зараз ми це розберемо, але вже не в YAML коді, а в автоматизації за допомогою UI інтерфейсу Home Assistant. Ну, тут небагато, і тому покроково повністю пройдемося. Створюємо нову автоматизацію. Додаємо перше, що ми починаємо, це додаємо тригери, по яких, ви розумієте, що таке тригер. Тобто щось має статися, щоб щось виконалось. От. І зараз, наприклад, ми обираємо у деякі ми обираємо. Значення будемо використовувати, фіксувати мережу. Тобто, коли немає мережі, якщо немає мережі, то бойлер має вимкнутись. І від цього ми будемо відштовхуватись. Тобто будемо дивитися на наявність мережі. Ось, а за дефолтним стані у нас буде бойлер постійно включен. Тобто ми будемо, як попросили, контролювати його виключення. Вибираємо тут вибір. Далі ми додаємо. Далі обираємо умови, тобто щось теж, що має виконатись, щоб далі у нас виконалась якась дія. І ми зараз обираємо, наприклад, фіксуємо наявність мережі. Тобто, якщо немає мережі, то додаємо пристрій, таєчка, наш бойлер має вимкнутись. Ну, от бачите, що ще можна обрати. Це те, що пропонує у Цирилюшки літає. Колись я про це розказував. Бойлер має вимкнутись. Окей. Так. І за дефолтом ми ставимо, що бойлер у нас має працювати в дефолтному стані. Тобто, якщо жодна дія не виконалась. Окей. Увімкнути. Ось. Увімкнути бойлер. Shift. Зберігаємо. Зараз будемо. Давайте назвемо його якось. Бойлер on, off. On, off, in. In grid. Окей. Зберігаємо і зараз будемо тестити. Запускаємо дію. Так, запускаємо дію. Зараз дивіться, у мене там де бойлер, 2 Вт. Ну, можливо, воно зараз 2 скаже, що 0, тому що він заряджений. Але дивіться на мережу, мережа зникла і бойлер зараз пікнуло повідомлення в телегу, бойлер 0. Так, давайте по-іншому зараз зробимо, щоб вам було це видно вже. Дивіться на бойлер, я його назад повертаю включення. Зараз я трошки перемотаюсь тут. Оп, включився. І зараз ще по-іншому зробимо. Зараз я отак от вам покажу Telegram, щоб ви бачили, що в Telegram теж приходить повідомлення. Як налаштовувати Telegram, я скину вам повідомлення. Ми вже це діло дивилися. Як робити інтеграцію Home Assistant в Telegram. Зробили перше, тобто за наявністю мережі у нас бойлер вимикається. А якщо є мережа, він у нас працює. Так, наступне будемо робити. Будемо виконувати. Давайте по заряду. По заряду батареї зробимо сок. Ну от, бачите, ось так воно працює, приходить повідомлення. Налаштування. Далі нова автоматизація. Додати автоматизацію. І додаємо тепер іншу з вами іншу умову. А умова у нас буде наступна. Так, якщо цей пристрій, а саме ідея, заряд, йдемо, шукаємо її заряд. Боже, я вже її в окулярах не бачу.
Так, дивіться, от в чому різниця, щоб ви розуміли, що яке значення треба додати. Якщо натисніть на паузу і знову перечитаєте. Тобто, що за що тут відповідає, щоб розуміти, в яких параметрах. У мене просто зараз 59%, щоб зробити тест, я поставив 58. 58. Щоб у нас зараз батарейка 50. Ну, ось так, да, ми натиснули збереження і все, ми зробили другу дію по заряду сок. Вже коли буде 50, опуститься, воно у нас виключить. Наступна дія ми робимо тепер по нічному тарифу, щоб воно у нас бойлер з 7 до 23, він був вимкнутий, щоб він в день не заряджався, а тільки заряджався вночі у нас. По нічному тарифу. Обираємо 7. Обираємо 7. 7 годин і 23. Це щоб в цей проміжок у нас він буде виключен. Так. Натискаємо збереження і рухаємось далі. Що має він зробити? А має зробити вимкнути, не працювати бойлер в цей проміжок. Так, нічний тариф ми зробили. Далі ми додаємо ще один прикол: це генерація по сонцю. Тобто, щоб в цей проміжок з 7 ранку до 23:00, якщо у нас по ПВ, тобто наше сонечко, шукаємо наше сонечко, де є сутність, ось вона. Ось, де воно? Ага, PV, Power, має поточне значення. Так, тепер дивіться, що ми маємо тут поставити. Коли теж ми виставляємо цей проміжок, я ставлю, коли у нас буде більше кіловат, щоб, ну, тобто, я рахую, що для мене більше кіловат, це добре, що бойлер буде заряджатися. І... Так, четверту дію теж виконали. Також можна натиснути трасировочку. І тут бачимо, зразу ставить галочки, по якій дії він зараз спрацював. От. І зараз ми почнемо з вами експериментувати. Будемо виконувати різні дії, і він буде зміщувати цю галочку. І якщо якась буде помилка ось в трасируванні, ви завжди це діло побачите. Він вам підскаже, що і де треба змінити. Взагалі-то я от користуюся таким YAML-кодом. Якщо мені щось треба, я кидаю просто беру сутності, кидаю в ChatGPT і кажу, що мені треба зробити. Він робить мені YAML. І я потім так експериментую. Тобто з UI, ну, це дуже довго. Ну, це реально дуже довго. Так от тицять по всім тим кнопочкам, ну, мені це не пре. Ну, це таке, це особисто. Зараз дивимось, я батарейку поставлю на 30%, і дивіться, він зараз, і коли я натисну виконати, включився. Тобто, бачите, і він підсвітив іншого, вже ми пішли по іншій гілочці, тобто він виконав іншу дію. Отак от таким чудом прикольно гратися. Зараз у нас з'явиться, грід, з'явиться мережа. Ну, поки воно там зараз добіжить, поки там всі мої автоматики поклацають, поки деяка подумає ще якусь там хвилинку. От, на це треба теж час. Ось. Я думаю, це буде ось от. Зараз мережа вже з'явилася. Зараз включився бойлер і дивимось на трасирування. Бачите, вже пішла. Зараз ми оновимо, зайдемо в трасирування і бачимо, що у нас вже пішла інша гілка. Запустимо дію. От, і у нас вже по іншій гілці пішло по основної. Тобто, якщо жодна дія не виконалась, у нас банально бойлер зараз працює. Ну, тому що має повне на це право. От, тому ми вклалися в 9 хвилин. Кому це було дійсно до вподоби, хто знайшов тут свій психологічний і емоційний і інформаційний прихисток, буду вдячний за лайк, підписку і комент. І ще, можливо, якісь там дасте мені наступні теми. Тому все. Спокійної вам тихої ночі, мирної. На все добре, па-па.